купили квартиру своїй дитині, яка вже створила власну сім'ю і хоче жити окремо. Можливо, ви про це й не думали, але маєте знати, що ця квартира є спільною власністю молодого подружжя. І якщо, не дай Бог, через кілька десятків років їм доведеться розлучатися, то й куплену вами квартиру треба буде ділити навпіл. Тож сьогодні поговоримо, як захистити свої гроші, майно своєї дитини. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Для початку уявімо життєву ситуацію. Тарас і Оксана одружилися навесні. Батьки Тараса вже не перший рік відкладають гроші на купівлю квартири синові. Вони дуже люблять невістку, але хочуть, щоб квартира була у власності тільки Тараса. Що можуть зробити батьки? Є кілька способів. Перший. Батьки дають гроші Тарасові на купівлю нерухомості. Тарас купує квартиру, і вона автоматично стає спільно набутим майном у шлюбі, яке підлягає розподілу у випадку, наприклад, розлучення. Як бачимо, закріпити житло за Тарасом не вдалося. Другий. Тарас і Оксана заздалегідь укладають шлюбний договір. Втім, юридична практика показує, що шлюбний договір не завжди захищає від розподілу майна. Сподіватись на захист прав таким документом можна лише в тому випадку, якщо він юридично грамотно складений і в суді його захищатиме досвідчений адвокат. Чи є гарантія вберегти квартиру у власності Тараса? Знову ні. Третя можливість – батьків. Вони купують синові квартиру, але замість очевидного договору купівлі-продажу складають договір дарування. Це робить Тараса, якому дарують нерухомість, єдиним повноправним власником цього майна. Тобто, якщо подружжя вирішить розлучитись, квартира повністю залишиться у чоловіка. Договір дарування захищає право власності навіть від виділення часток для дітей, народжених в даному шлюбі. Договір дарування дуже складно оскаржити чи оспорити в суді. Це єдиний спосіб придбати квартиру дитині і бути впевненим, що житло залишиться у її власності. До речі, треба мати на увазі, що при складанні договору дарування виникає податок, який має сплатити обдарований. Це 5% і 1,5% військовий збір на цей податок від вартості квартири. Втім, якщо квартиру дарують батьки дітям чи діти батькам, то податок на дарування не сплачується. Це треба мати на увазі, якщо ви хочете подарувати не власну, а куплену у, скажімо так, третіх осіб квартиру. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам ніколи не втрачати своє майно і водночас мати тільки міцні і щасливі сім'ї. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати із окупантами і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.